Сьогодні в Сумах відбулись урочистості до 9-ї річниці подій Революції Гідності. З 21 листопада 2013 до лютого 2014 року тривав Євромайдан. Тоді в Києві більше сотні людей полягло від куль снайперів. Саме Революція Гідності стала відправною точкою на шляху євроінтеграції України. До 9-х роковин сумчани та представники влади вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні на центральному кладовищі Сум. Знаєте, ми пам'ятаємо цей день 9 років тому, як відбувалися події, буремні події на Майдані, коли загинуло більше 100 людей, в ці дні загинуло наших героїв, нашої Небесної Сотні. Ми пам'ятаємо, як тоді влада протистояла людям, вбивало людей в центрі європейського міста. Це був перший бій в історії незалежної України, але, як ви бачите, що це не останній бій на сьогодні. І сьогодні бої йдуть по всіх фронтах. Сьогодні ми боронимо нашу державу від ворога, який має намір захопити нашу країну, має зруйнувати ті мрії, які, заради яких гинули люди, в тому числі і на Майдані, тоді 9 років тому. Ми згадуємо тих людей, хто віддав найдорожче, що у людини є своє життя. Ми шануємо їх, ми ніколи їх не забудемо. І ми згадуємо тих, хто сьогодні віддає своє життя, віддає сили. Ми згадуємо всіх і шануємо. І як каже президент України, що треба на кожен на своєму місці, де він працює. Можливо, де не працює, просто волонтерською допомогою, допомагає сьогодні Збройним силам, допомагає органам правопорядку, прикордонникам, добровольцям і територіальній обороні, боронити нашу державу всіма способами, всіма силами, всім можливим і неможливим. І я думаю, що це точно наближає нашу перемогу. Я дякую сьогодні всім нашим хлопцям. Ми ніколи не забудемо Небесну Сотню, ми ніколи не забудемо всіх захисників. Я думаю, що сумчани, які відчули, що таке оточення, але завдяки зусиллям наших захисників, збройних сил і добровольчих формувань, не окупація, ми відчули, що таке ворог. І думаю, що ці дні нас, пам'ять про тих наших бійців, вона повинна і надихати наших хлопців. Ми завжди будемо дякувати, завжди будемо шанувати і згадувати. І ніколи не забудемо. Молебен за загиблими провели у сквері Героїв Небесної Сотні біля пам'ятника. Шановні учасники сьогоднішнього зібрання, вже 10 літ майже пройшло з того часу, коли відбулись українські славні майдани, коли наші хлопчики, молодь, студентська започаткувала боротьбу за звільнення українців, за свою вільну і незалежну країну. Багато з них полягло ради життя України. Але більшість сьогодні переусвідомила, зрозуміла, наскільки важливим є не здаватися, боротися, відстоювати правду на своїй землі. І серед вас сьогодні і керівники, і учасники цих майданів. Ви бачите за 10 років, як змінилась наша країна. Сьогодні наша країна вже майже в Європейському Союзі. Сьогодні наш народ в авторитеті в цьому світі. А на прикладі майданівців виросло нове покоління українців, яке сьогодні захищає на Сході нашу країну. Пам'ятаємо, що Господь у правді, а не в силі. І коли ми будемо стояти за правду, з нами буде стояти Господь Бог. Обов'язково вже ваші діти і внуки будуть жити в вільній, незалежній українській державі, не формальній, а настоящій державі, за яку боролись, мільйони українців віддавали своє життя. За те, щоб наших дітей і жінок не вивозили по світах, по Сибірах, що вони не помирали в лагерях,
що вони жили достойно, вільно на цій прекрасній, щедрій українській землі. Герой України, сумчанин Олексій Братушко, працював столяром на СМНВО. По закінченню Сумського університету займався підприємницькою діяльністю. На Майдан поїхав 18 лютого 2014 року і вже через два дні загинув на вулиці Інститутській від кулі снайпера. Коли хоронили мого сина, він був єдиний тут похоронений на Алеї Слави. Думали, що це буде перший і останній похорон. А ви бачите, як вийшло, скільки народу зараз, кінця краю не видно. Я навіть не знаю, що сказати. Це було його, були його убіждження. Я питався кілька разів удержати його. Ну, це. Він до цього йшов. Якщо б не на Майдані, то він би в перші дні був уже там би. Я знаю його характер, знаю його відношення до цього всього. Він би був би там. Хоч це і крамола, але я хоч бачив, кого я похоронив. Битва за демократичну, незалежну і цілісну Україну продовжується й досі, але вже не на Майдані, а на справжньому фронті. 24 лютого виповниться рік, як наші воїни боронять державу від повномасштабної збройної агресії Росії. Відкриття фотовиставки «43 миттєвості війни», присвячені річниці повномасштабної війни, відбулось у молодіжному центрі «Романтика». На фотографіях зображені події перших днів після визволення Сумщини, зруйновані житлові будинки, навчальні заклади та знищена ворожа техніка. Ці фотодокументи – наслідки збройної російської агресії і через сотні років будуть німими свідками правдивої історії Сумщини у боротьбі з російськими загарбниками. Сьогодні в річницю, до річниці війни ми вирішили зробити свою виставку фотографій, які зробили на початку повномасштабного вторгнення. З перших днів ми були на місці, і ось завдяки вашому каналу саме АТВ разом з вами були на багатьох подіях, які дійсно сьогодні відображені в наших картинах. Тому дякуємо вам теж за підтримку, що ви нам, як кажуть, підтримали нас в такий час. Виставка сьогодні має назву «43 миттєвості війни». Саме в цих картинах відображена наші Тростянець, Охтирка, Боромля, Бішкінь, Ворожба. Як кажуть, хотіли згадати самі, щоб це не забувати, але я думаю, що сьогодні знайдеться мало хто, хто це може забути взагалі. Це наша пам'ять, це наша історія, яка залишиться навіки. Дякуємо велике за підтримку Михайлу Ананченку, бо саме за його підтримки ми сьогодні маємо можливість презентувати наші картини. Також дякуємо за підтримку нашій міській раді, відділу молоді та спорту, що вони нас теж підтримують ось сьогодні. Тому запрошуємо всіх сумчан переглянути нашу виставку. Виставка буде відбуватися ще 8 днів буде, тому запрошуємо. Я думаю, що вони не пошкодують, що прийдуть подивитися. Три картини, що відкривають виставку, планують продати через аукціон, а виручені кошти направлять на підтримку Збройних сил України. До проведення аукціону залучать не тільки українців, а й іноземців. На виставці фотостудія «Мальва» презентувала подарунковий календар на 2023 рік. Ми вирішили зробити такий подарунок подяку нашим військовим, які боронять нашу землю. І ви знаєте, що саме наші сумські хлопці, вони найкращі. Про це знає весь світ, напевно, вже. Тому ми хочемо подарувати. Він невеликий, його примірника 20 всього календарів, які ми можемо на продаж. А кожен з хлопців, ми плануємо привітати їх такими календарями. Тут всі наші справжні захисники, які боронять, ми їм дякуємо за то. Один такий календар, маємо надію, що
потрапить до нашого Залужного. Ми маємо надію, що він йому сподобається. Ми хочемо таким чином також подякувати від нас, від студії «Мальва», від сумчан, від всіх небайдужих людей. Відвідав відкриття виставки і народний депутат України Михайло Ананченко. Сьогодні ми маємо рівно рік з того моменту, коли російська окупаційна влада розповідала нам про те, що вони будуть брати Київ за 3 дні. Ми бачимо, що пройшов минув майже рік, ми бачимо, який результат, і сталося так, як вирішив український народ. І нам дуже важливо, як владі, щоб кожна картинка, кожна розповідь, кожна історія була запам'яталась в мешканців Сумщини нашої. Тому що ми розуміємо, що у нас була окупація, часткова окупація Сумської області. І ми розуміємо, що деякі об'єкти вже відновлюються. Нам дуже важливо, щоб ці історії запам'яталися, відкарбувалися в пам'яті сумчан. Ми розуміємо, що 99% цих історій – це, звісно, негатив, але також ми це пережили. І я думаю, що багато ще у нас попереду перемога і багато ще позитивних моментів, які також будуть відбуватись. Тому потрібно брати цю історію така, яка вона є. І ми розуміємо, що тільки зараз ми зможемо запам'ятати це все. Відвідувачі виставки не стримують своїх емоцій від побачених робіт. Можна подивитися все, чого не бачив на власні очі. Можна відкрити собі очі, подивитися, якою повномасштабною була війна. Ця виставка дуже вразила мене. Виставка, ну, вона буде подих, що війна в нас йде, на другі країни. Війна йде у нас. І за цих фоток мені дуже хотілося просто все кинути і піти до воєнних. Тому що я знаю, що кожен день, кожну секунду помирає у воєнні. Я хочу, щоб ця війна закінчилася. Країни не бачать цієї війни. Вони зайняті своїми справами, а ми це бачимо своїми очима. І я хочу, щоб весь світ це побачив. Всі ці картини, події, які трапилися в нас. Я хочу, щоб війна закінчилась. Дуже подобається виставка, на часі актуальна. І відкриття саме в День Героїв Небесної Сотні, ось такої, ну, до сліз просто. 43 миттєвості війни, такої фотовиставки, навіть не фото, це просто якийсь, ну, просто неперевершений фотохудожні роботи від студії «Мальва» вражають і чіпають до самих глибин душі. Дай Боже нам миру, перемоги, щоб наше майбутнє було світлим і гарним. І тут ось, до речі, також ми приймали участь у фотосесії, і на фотокартині мій чоловік Володимир, який зараз на захисті нашої батьківщини, і донька в такому класному відображенні. От він у мене козак справжній, ну і донька, яка вишиває, напевно, найкращу долю нашої світлої, незламної, щасливої батьківщини. Миру нашій державі, перемоги над ворогами. Виставка триватиме до 28 лютого у молодіжному центрі «Романтика».20 лютого у християн східного обряду починається масляний тиждень, який передує Великому посту. Масляна походить від старовинного язичницького свята проводів зими, що зберіглося після прийняття християнства. Це перш за все багато ситної їжі. Головною стравою на масляну є, як відомо, млинці, які печуть кожного дня з понеділка. Вважається, що перший з'їдений млинець може дати здоров'я на цілий рік. Також масляна відома всенародним гулянням. Під вінець спалювали опудало, щоб зима йшла геть. Щоправда, цьогоріч не до святкувань, кажуть сумчани. Не ті часи і не той настрій, але млинці на столі будуть. Млинці обов'язково. Можливо, за якимось сімейним рецептом? Так, ну, це длінна історія, рецепт там. Яєць багато, треба, щоб творог хороший, треба, щоб ізюма було багато. Коротше говоря, рецепти присутствують, звісно. Млинці пекти ми будемо, а яке свято зараз, як війна така йде? Будемо з онуками гуляти. Млинці готуватимуть? Звичайно, що. Та вони вже мені надоїли, мене всі люблять млинці. Ой, все болить, нікуди не піду, ну блинців нажарю. З капустою можна, як вийде.
і з вишеньками в мене є заморожені вишеньки. Ну, і може, і з м'ясом. Всього потрошку. Нету такого веселья на душі. Війна. Ну, да, блини приготовлю на цей день. Це пусть буде блюдо. Чесно говорю, ні до святкування, ні до праздників. Абсолютно. Нічого не цікаво. Зараз тільки одне, щоб як швидше закінчився ось цей кошмар. Путінський безпреділ. Триває Масляна тиждень до Великого посту, який розпочнеться 27 лютого. І в цей період не бажано їсти м'ясні продукти і переїдати, не можна лаятись, сваритися, конфліктувати чи лихословити. Забороняється також нудьгувати. Час прийнято проводити з рідними та друзями. Завершується сирний тиждень 26 лютого прощеною неділею, коли кожен християнин повинен попросити пробачення за всі свідомі та несвідомі образи, щоб увійти у дні Великого посту, перебуваючи з усіма у мирі.